Peter, I wish you the best of luck. I'm sure I actually did my research for the debate. I did my homeworks. I took my screenshots. Also, I sent some emails. I printed out some shit. I am a ready woman. That's right. It's not sourced in emulate format, but I don't think it matters as much. Wait, who just banned it? I mean, he said the F word, up. I mean, bro sent it. The soft A from the song. Okay. Back to back. Oh my god. Okay, dude, he got it. Что дичь? Нет. Ясно, бесконечная комбо, найс. Спасибо, спасибо, бесполезник. Ха! Шо? Чего во время моего комбо ты нажимаешь? Не, я не буду! Спасибо, полезно, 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 полезно. Ну я не мог. Даже какой-то блок нажимал, но просто не получилось. Абсолютно. Я не разумею, просто не разумею, чего продолжается комбо, какие у меня есть. Бесконечная комбо, да. Найс!
Найтл, я такий полезний персонаж. Так, я просто не розуміло. Ні, я не розумію, що я мав зробити, який тім мене прискує. І тя нич абсолютно не мав. Комбо, найт, комбо. Я поняв, ти нікому не граєш. Ти нормальний тим, який я лише з дебілю кончив. І тобі вже не виходить. Soldier on the side, right? Push your main slow. Bing, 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 bing. Made each. It hurts me. Actually, I might saw it yet. It hurts. Як мініться міняти між персонажами, вопрос. Чого він вже годин копити чакру, я ще не годин? Чого? Що? А на вейлі, да? Ні, це пизда. Бро, таке дауні грати, які просто в житті не виходили всі гри. Ні, це взагалі не люблю. Спасибо, Наруто, ти помогаєш! Що? А чого я туди я їхнього не завести в комбо, вони мене гонили? О, вони так.
Ну бесконечно, просто бесконечно. Бесконечный комбо, яка не пропадает, никого я не хочу найти. Смысл туда блока разблокировать урон. Ну еще не хочешь. How many years are you still like that? Okay, my bad.